Ямковий ремонт дороги розпочався сьогодні в Олександрівському районі міста. Триватиме він протягом тижня. Нині роботи відбуваються на проїжджій частині по вулиці Запорізькій. Після злив виникла така необхідність. Працівники ЛОАШу кажуть, аби зробити все швидко та якісно, залучили сучасну техніку. Задействується техніка погрузчик з навісною фрезою. Погрузчик со щеткой, который выметает весь мусор из латок. Пескач для асфальта, поливомойка для заправки водой каток и битумоварка. Загалом з початку року в Олександрівському районі вклали 270 квадратних метрів нового асфальту. З міського бюджету на ямковий ремонт доріг район отримав 600 тисяч гривень. Цього вистачить на 700 квадратних метрів. Вже завтра працівники ЛОАШу ремонтуватимуть дорогу по вулиці Козачій, а потім перейдуть до Покровської та Слобідської. Плюс у нас запланирован середній ремонт до 1000 квадратних метрів і крупний ремонт. Значит, это будет улица Троицкая, это проспект Соборный, это набережная Магистраль. Конечно, идеально это реконструкция или средний ремонт, ну а яма сейчас для того, чтобы могли жители города спокойно передвигаться на автомобиле и пешком по городу.